1 червня випускники та абітурієнти складають ЗНО з української мови або української мови та літератури. Один з пунктів тестування розташований на базі Придунайської філії МАУП. В цьому році ми відмічаємо такий маленький собі ювілей. Я сьогодні з дивовижністю констатувала, що 15 років Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом проводить зовнішнє незалежне оцінювання. І це дуже приємно, тому що наші викладачі мають компетентності, вони посилюють ці професійні компетентності і знають дуже багато саме, як проводити технологічне ЗНО. Основна сесія ЗНО 2021 проходить з дотриманням всіх протиепідемічних правил. Це цілий план підготовки до ЗНО, протягом ЗНО проводяться. Це волого прибирання підлоги, це обов'язково санітарно-гігієнічні заходи, спрямовані на забезпечення туалетних кімнат, антисептики, це обов'язкове носіння маски нашими інструкторами та тими, хто організовує процес саме проведення ЗНО, а також інші засоби, які є традиційними зараз, я вже їх можу назвати традиційними, для того, щоб в містах скупчення людей можна було почувати себе комфортно та безпечно. Температурний скринінг проходять всі інструктори та інші учасники, що задіяні в проведенні ЗНО. О 9:15 – нарада та жеребкування. Усього в Придунайській філії МАУП задіяно близько 50 осіб. Інструктори готують аудиторії до прийому учасників ЗНО. Допуск учасників до пункту розпочинається о 9:50 і триває до 10:50. На вході обов'язковий температурний скринінг, перевірка документів, ID-картка чи документи в додатку «Дія», запрошення, сертифікат ЗНО, дезінфекція рук. Діє правило соціального дистанціювання. Всі учасники мають бути в масці. Поряд з кожною аудиторією – список учасників. Чергові допомагають кожному знайти свій кабінет. Утім, учасники вже доволі впевнено почувають себе перед тестуванням. Насправді ні, не хвилююсь, я впевнена в собі. Не хвилююсь зовсім, впевнена в собі і вважаю, що добре складеться ЗНО. Мене зовсім не лякає, я цілий рік працював. Та ще до того, це вже третій іспит, який я складаю цього року, тому вже якось не такі переживання. В принципі, все добре повинно бути. Головне – бути впевненим у собі і пам'ятати, що оцінка ЗНО, вона не є показником, вона не характеризує особистість повністю. Результати ЗНО використовуються як оцінка за державну підсумкову атестацію за освітній рівень повної загальної середньої освіти, а також необхідні для визначення конкурсного бала під час відбору осіб, які вступають на навчання до закладів вищої освіти. Я хочу вступити на факультет геодезії та геології, тому вибрав географію, українську мову, математику та англійську мову. Я обрала 4 предмети. Це математика, українська мова, біологія та історія України. Вони мені потрібні для медичного університету. Математика, українська мова, історія України і географія. Я хочу поступати на факультет комп'ютерних технологій. Всього в Україні на тест з української мови і літератури зареєструвалися 250681 особа. Тестування з української мови обрали 126401 особа. У Придунайській філії МАУП сьогодні на ЗНО зареєстровано близько 200 учасників. Бажаємо всім абітурієнтам гарно скласти ЗНО. Але ж якщо вийде так, що ви його не склали, пам'ятайте, у вас завжди є шанс отримати вищу освіту у Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Бо МАУП є єдиним закладом освіти на півдні України, який надає таку можливість вступити на вищу освіту і стати студентом вищого закладу освіти без складання сесії ЗНО. Анастасія Грекова, Наталія Маленко, місцеві новини.